Ну поля. В ефірі черговий випуск програми «По той бік поля». Триває зима, тривають підготовчі турніри до нового сезону серед аматорських колективів Дніпропетровщини. Огляд матчів другого туру Кубка пам'яті Миколи Кудрицького починаємо із зустрічі в групі А двох дніпровських команд. Перемога і Скіф, які минулої суботи вийшли на поле стадіону в молодіжному парку. Номінальні господарі ФК «Перемога» у 2018 році, як відомо, оформили золотий дубль в чемпіонаті та Кубку Дніпра. І вже почали проходити ліцензування на участь у другій лізі ПФЛ наступного сезону. Ну а «Скіф» цього року виграв турнір пам'яті Максима Білого і увійшов до квартету кращих команд першої ліги чемпіонату області. Ми вирішили спробувати свої сили на більш високому рівні. І як ми реально розуміємо, що, як кажуть, знаєте, в Кубці Кудрицького слабких команд нету. И мы реально оцениваем свою ситуацию, поэтому для нас сейчас главная задача – это, скажем так, посмотреть свои силы. Вот у нас есть планы в следующем году стартовать в Суперлиге, поэтому прежде чем принять окончательное решение, вот мы приняли решение сыграть в Кубке Кудрицкого для того, чтобы как бы оценить свои возможности. Стоит нам уже пробовать свои силы в Суперлиге или еще рановато? Как таковые задачи и цели – это обкатать людей, очень много просмотровых людей, их надо посмотреть, на что они способны. Поэтому мы никаких целей выиграть что-то не ставим. Ну и у нас есть ряд людей, по которым есть вопросы. Нужно определиться, то ли они остаются в команде или нет. Мы дадим им шанс себя проявить, кто меньше финал первенства Украины, чтобы понимать, с кем двигаться во втором круге первенства Украины по аматорам. Ну и если, дай бог, в второй лиге все в порядке, то и на вторую лигу тоже присматриваем ребят. Мы надеемся позиции 2-3 только усилить. А так как бы ребята, те, которые в том чемпионате играли, мы довольны. Ну, все равно, я считаю, 3-4 позиции мы должны усилить для конкуренции, чтобы они не расслаблялись. В складі перемоги не було обох легіонерів-воротарів, які разом із капітаном команди Дмитром Мамічем після важкого сезону заліковують пошкодження. Тож місце на останній межі досталося відомому голкіперу Артему Штаньку, який восени виступав у першій лізі ПФЛ за Суми. Імена інших потенційних новачків перемоги, що брали участь у грі, не такі відомі. Хіба що можна згадати Давида Зеленського зі Скорука, який вийшов на поле в кінці першого тайму. Але кадровий відбір для перемоги тільки розпочався, і керівництво клубу продовжує запрошувати футболістів на свої тренування. У нас тренировки проходят вторник, четверг, 19:30 на трудовых резервах, поэтому если есть ребята достойные, которые считают, что они могут нас усилить, мы с удовольствием посмотрим, и если все хорошо, то предложим определенные условия и будем двигаться дальше. Приглашаем футболистов через социальные сети, даем объявления, люди пишут, приходят, звонят, и в тот раз мы пару талантов через Инстаграм, ребята пришли, у нас сейчас Коля Дебривный, он забивает, лучший бомбардир нашей команды, он так и пришел, поэтому надеемся, что люди откликнутся, придут, мы готовимся ко второй лиге и надеемся подписать хороший серьезных футболистов. Первая игра, да, выиграли хорошо, для уверенности неплохо. Ну, новички просматриваем, как бы, такого впечатления первого яркого. Ну, я думаю, в процессе будем смотреть, но так пока, как бы, старая гвардия радует, что ребята, как бы, также правильно принимают решение, то, что мы хотим от них. Ну будем работать, будем смотреть, как бы, еще каких-то выводов не планируем, потому что это только одна игра. Саме Микола Дібрівний підтвердив статус кращого снайпера команди і у цьому матчі. Вже к середині першого тайму він двічі опинявся в потрібному місці в потрібний час. І з близької відстані впевнено перегравав воротаря. До перерви перемогівці втратили ще з півдюжини вірних гольових моментів. Прокопенко, Гнідий, Рябий, той же Дібрівний цілком могли довести рахунок до розгромного ще у стартові 40 хвилин матчу. Але не сталося. На початку другого тайму в грі особливо нічого не змінилося, хоча склади команд помітно оновились. У перемоги Каварма і Лінкевич з вигідних позицій не влучали у ворота, а Лучка пробив у поперечину. І в цей момент Скіф провів свою першу гостру контратаку, і Максим Лопатенко скорочує рахунок до мінімуму. Так у матчі несподівано з'явилася інтрига.
Цей факт додав скіфівцям впевненості, і воротарю перемоги Брижицькому довелося кілька разів вступати у гру в непростих ситуаціях. Та все ж таки далася в знаки перевага перемоги у класі. І у підсумку Олексій Лучка, або Педро, як його звуть в команді, забиває у ворота скіфу третій гол, який і розставив все на свої місця. 3-1, перемога перемоги. В групі Б Кубка Миколи Кудрицького в манежі на базі у Придніпровську юнацька команда СК Дніпро-1 приймала Павлоградський Атріум. Це молодий колектив, який створено тільки у цьому році, але він вже встиг завоювати перший трофей, здобувши титул кращої команди в першій лізі чемпіонату Дніпропетровщини. Тепер перед амбітною командою стоять плани підкорити обласну суперлігу. Цілі задачі вашої команди в Кубку Кудрицького. Ну, такой цели выиграть его нету. В основном просмотр игроков, там, наигрывание каких-то схем тактических. Ну, почему бы, если получится, почему бы не выиграть? В принципе, у всех желания есть. У нас тоже. Команда в том году стала чемпионом первой лиги. Какие планы на следующий сезон? Ну, стать чемпионами суперлиги, соответственно. Какие еще могут быть планы? Только такие, только максимум. Щодо юних дніпрян, то у них зовсім інше завдання. І у першу чергу це завдяки такому турніру набратися досвіду справжнього чоловічого футболу. Спортклубівці з перших хвилин намагалися грати комбінаційно, і потрібно зазначити, що це їм вдавалося. Нерідко юні дніпряни тримали м'яч, не віддаючи його супернику більше хвилини. Проте господарям не вистачало головного – завершального удару. У першому таймі можна згадати тільки момент, коли Соловйов переграв суперника, увійшовши у штрафний майданчик та пробив поруч із дальньою стійкою. А після перерви м'яч не раз метушився по штрафному майданчику гостей. Але практично усі намагання завдати вирішальний удар наштовхалися на блокування щільного захисту. Оборонці Атріуму кидалися під кожний м'яч, що спрямовувався у ворота, практично залишивши свого голкіпера без роботи. Установка є, щоб били там. Ну, сьогодні суперник грав, по-перше, 5 защитників, немножко складніше. Зона у ворот соперника была более насыщенная, это одно. Во-вторых, установка, конечно, там есть и прострелы, и удары, и какие-то там комбинации, скрытые передачи в зону. Все это говорится, но еще ж мало это все как бы выполнять, потому что по возможности, потому что не только это от нас зависит, это зависит еще от соперника. Сегодня, в принципе, соперник играл плотно, и поэтому была проблема, было мало свободных зон и мало времени для принятия решений. З іншого боку, павлоградці використовували власну фізичну перевагу, застосовуючи пресинг, нерідко діючи дуже жорстко. У підсумку арбітер показав гравцям Атріуму одразу 5 жовтих карток, а більше за інших діставалося Ховайку, на якому гості отримали свої перші два попередження. Через це потрібно пройти. Через це потрібно пройти, а як? Вони старші, вони по футбольному наглеє, значить злеє. Пусть у них учиться, це хороша учеба для наших ребят. Ми грали з ними літо. Там товарищеские игры, окрепла команда довольно-таки неплохая. Понравилась мне команда, содержание их игры. Ну, наверное, мы немножко мощнее, более во взрослый футбол играем. Все неплохо получилось. Гостріше гості діяли і на вістрі атаки, хоча моментів у них було і не так багато, але один з них вони зуміли використати. Незадовго до перерви Данило Божинар реалізував вихід сам на сам. У другому таймі павлоградці мали ще кілька шансів збільшити перевагу, але Мирослав Зновенко і Данило Веклич зробили по сейву. А ще в одному з епізодів гравець Атріумому пробив буквально з метра вищі поперечини по пустих воротах. Господарі до останнього намагалися пробити щільний захист суперника, а у компенсований арбітром час до штрафного майданчику Атріума прийшов навіть голкіпер спортклубівців, але це не допомогло. Дніпряни поступилися 0-1, але подібні поразки варті значно більше, ніж деякі перемоги. Адже саме у таких матчах юні хлопці швидше звикають до справжнього дорослого футболу. Голову.
хороший турнир, взрослая команда и с хорошим подбором игроков, поэтому и сегодня была хорошая борьба, в принципе равная борьба. Один моментик, там где-то скрытая передача прошла в первом тайме, пропустили мяч. Так во втором тайме даже создали, ну скажем так, полумоментов больше, чем команда соперников, поэтому такие игры нужны, просто необходимы. Вот по сегодняшней игре команда явно владела перевесом по количеству держания мяча. В тот момент, по-моему, пару минут просто не отдавали мяч. Ну, практически не бьют ребята. Вот что тут, как тут? Соперник. Установка есть, чтобы били. Но сегодня соперник играл, во-первых, 5 защитников, немножко сложнее. Зона у ворот соперника была более насыщенная, это одно. Во-вторых, установка, конечно, там есть и прострелы, и удары, и какие-то там комбинации, скрытые передачи в зону. Все это говорится, но еще ж мало это все как бы выполнять, потому что по возможности, потому что не только это от нас зависит, это зависит еще от соперника. Сегодня, в принципе, соперник играл плотно, и поэтому была проблема, было мало свободных зон и мало времени для принятия решений. 5 желтых карточек у соперника, как ребята, не все доиграли. Ну, через это нужно пройти, а как, они старше, они по-футбольному наглее, значит, злее, пусть у них учатся, это хорошая учеба для наших ребят. До вашої уваги результати інших матчів другого туру. В групі А Томаківський Скорук розгромив УФК Ю-17 з рахунком 7-0. Ну а головна сенсація сталася у групі Б. Полкова команда Дніпро-1, що має приставку Борис Фен, переграла чемпіона Суперліги і лідера аматорського чемпіонату країни Магдалинівський БПК Агро 3-2. Програв свій матч і володар Кубка Дніпропетровщини Синельниківський Дніпро-Агро, який поступився при Дніпровській Енергії 1-3. Що ж, будемо чекати несподіванок і у наступному турі цього захоплюючого турніру.